Апробація тестів ЗНО – процедура вже звична. Аби накопичити банк завдань, визначити їхню складність, тести випробовують у дії. Цьогоріч на Тернопільщині випробовують тести з географії та всесвітньої історії. Допомагають організаторам ЗНО в цьому 11-класники. Сьогодні тести із всесвітньої історії виконували 11-класники Тернопільського навчального виховного комплексу «Школа-колегіум патріарха Йосифа Сліпого». За 40 хвилин потрібно було відповісти на 25 запитань. Учні кажуть, для них це гарне тренування. А ще розповідають, зараз гаряча пора у навчанні. 11-класники реєструються на ЗНО і активно готуються до тестів. Десь на днях вже має прийти мені сертифікат. Я зареєструвалася на такі предмети, як українська мова, англійська мова та історія України. Готуюся я ще від початку навчального року, ходжу до репетиторів, займаюся, вже є успіхи деякі і збираюся поступити в педагогічний університет на факультет іноземних мов. І тому вибрала такі предмети, які мені саме потрібні. Хожу до репетиторів, деякі предмети сама стараюсь. Дуже важко цей рік. Думала, що потрібно було скоріше про це, якби скоріше готуватись. І ну, воно б, напевно, краще, були б результати краще і більше часу було б. Я зареєструвався на ЗНО, але ну, десь на днях вже мають прийти мені результати. До ЗНО я готуюся, ходжу до репетиторів. В нас в школі є от гурток, на українську мову ходжу, доповнено так, готують нас до ЗНО. Дирекція школи колегіуму переконує, стараються працювати так, аби діти до ЗНО були готові якнайкраще. У школі з різних предметів організували гуртки, де вчителі додатково займаються з учнями. Та й сама практика тестового контролю вже давно у навчальних планах вчителів. Ми готуємося 10-11 клас до зовнішнього незалежного оцінювання. Постійно кожен урок, коли в нас є підсумки до певної теми, ми їх проводимо в вигляді тестування, намагаємося сформулювати різні напрями тестування, щоб вони мали навики вирішення тестових завдань. А 11 клас в нас вже є присвячений більше такому практичній дії. У нас є одна година в тиждень, де спеціально діти проходять на такий гурток підготовки до ЗНО, хто не має можливості мати репетитора. У майбутніх абітурієнтів залишається менше місяця, щоб зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. До 5 березня потрібно надіслати рекомендованим листом документи в Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Протягом 2 тижнів на адресу абітурієнта має надійти сертифікат, який підтверджує участь у тестуванні. Через велику кількість кореспонденції відповідь може спізнитися. Хвилюватися з цього приводу не варто, запевняють організатори ЗНО. Через інтернет можна відслідкувати шлях свого листа. За своїм номером заяви реєстраційної картки можна зайти на так звану свою персональну сторінку і побачити рух цієї заяви реєстраційної картки. Там буде декілька варіантів відповіді, або ще не надходила, або вона в черзі, або вона вже опрацьована і вам надіслано сертифікат.